Добрий вечір. І у нас в гостях знову мер нашого міста, міський голова Юрій Фомічев. І Юрій Кирилович, є питання не так багато, ну, в різні питання. Будемо відповідати тут і про медицину, і про поліцію, і про все, і про крадіїв. Про наше життя. Да, про наше Добрий вечір, славутичани. Радий вашим запитанням. От дивіться, в Україні вже з 1 липня всі медикаменти за програмою «Доступні ліки» будуть відпускатися в аптеках лише за електронним рецептом. Виняток зроблено лише для прифронтових територій. Де одержувати медпрепарати безкоштовно або з частковою оплатою можна буде і по паперовим рецептам. А як буде у Славутичі прифронтовому місті? Ми не прифронтове місто, ми прикордонне місто. Да, на кордоні з країною, яка підтримує агресора, а можемо вважати країною агресором в даному випадку, тому що фактично це спільні дії. Щодо електронних рецептів, тут я не бачу великих проблем зателефонувати своєму сімейному лікарю і отримати в електронному вигляді рецепт. Мова ж йде виключно про рецептурні ліки. Так, так. Да, тому давайте подивимося, як система буде працювати. Я абсолютно переконаний в тому, що якщо нам буде потрібно повернутися на якийсь час до паперових рецептів, ну, ми точно в маленькому Славутичі це можемо зробити, зібрати всіх аптекарів, запросити лікарів і знайти компроміс. Давайте 1 липня побачимо, як воно запрацює. Зрозуміло, що будуть помилки, зрозуміло, що будуть нерозуміння певні. Треба все це пройти в тестовому режимі для того, щоб набити своїх шишок і повиправляти їх. Ну, по-іншому просто не буває. Я не бачив жодної нової системи, яка б запрацювала бездоганно. Так не буває просто. Тому чекаємо запуску системи електронних рецептів, користуємось цими електронними засобами, користуємось послугами сімейних лікарів. І далі будемо робити висновки. Буде необхідність, ще раз повторюю, ми готові розглянути спільне рішення щодо паперових рецептів. Прошу Демидова зачитувати мої питання на русском, на котором я задаю. Полдня писав вопрос, Google перевел, внук прочитал, сказал, что фиговый перевод и суть потерялся. Мои вопросы пусть попадут в процент разрешенных. Слава Украине. Героям слава, а внуку скажи, чтобы такие слова не вживав, поганий переклад звучить краще. Мэру, вот вы советуете подписаться на все странички городских организаций, чтобы быть в курсе всех событий и афиш мероприятий. И что они там, фотографии на эту тему, все как было хорошо. Мне многие мероприятия не интересны, не нужны, какие-то специализированные, какие-то молодежные. А вот, допустим, первая помощь для цивильного населения я бы посетил. Там и про турникет было, и наложить попробовал бы сам. Так вот, опять же, не было рекламы. Спасибо. В рамках гранта, видимо, проводили? Ні, не в рамках гранта. Була ініціатива, ми її підтримали щодо першої допомоги. І мені здається, взагалі було б розумно, щоб ми на наших ресурсах, електронних ресурсах, на сайті міської ради і на сторінки, зробили постійно діючу вкладку «Перша допомога», тому що сьогодні багато розмов іде і про Запорізьку станцію, да, і як діяти в разі такої ситуації. Нікуди не ділись прогрози з тактичною ядерною зброєю. Надзвичайні ситуації ми бачимо наслідки Каховського водосховища. Mm-hmm. Тому всі ці рекомендації мають бути постійними, не просто проводити певні акції для обмеженої кількості людей. Ми ж не можемо провести навчання для всіх славутичан, для тисяч славутичан. А от де отримати інформацію свіжу, таке завдання поставлю і підберемо. Щодо оголошень, все-таки в нас є афіша Славутича. І я вважаю, що такі розважальні, умовно розважальні в цей період, якщо це можна так вживати в розумінні розважального, заходи, які відбуваються в місті, мають бути там. У нас є група в Viber і в Telegram-каналі достатньо потужна, велика. Viber – це більше 10 тисяч, Telegram-канал – більше 5 тисяч учасників. Але там ми даємо найбільш актуальну інформацію. Mm-hmm. Да, можливо, комусь вона здається не такою актуальною, коли ми кажемо, що там хтось, наприклад, загубив документ. Але для людини, яка його загубила, він же ж важливий, тому враховуйте це, що певний умовний спам може в цих групах бути. Але от актуальну інформацію про аварії на лініях, про якісь заплановані ремонтні роботи, які будуть впливати на нашу життєдіяльність, ми там будемо публікувати, і це таке швидше джерело інформації, найякісніше. Щодо афіши, будуть саме там більше про заходи, тому не треба підписуватись на всі сторінки, якщо ви не бажаєте отримати інформацію по тому напрямку, який вам не цікавий. Але от за першу
допомогу в надзвичайних ситуаціях. За це зауваження дуже дякую. Ми обов'язково зробимо цю вкладинку, тому що вона сьогодні актуальна. І тут тоді під вопрос, під питання, що в Славутичі зі світлом, чи це графік новий, чи це диверсія? Ну, мабуть, десь відключали на якомусь районі. Дивіться, жодних графіків зараз немає, жодних обмежень немає, диверсій, слава Богу, теж не відбувалось. Є поточні аварійні ситуації, ми від цього нікуди не дінемось, служби реагують. Ми знову ж повертаємось до тієї ж групи в телеграм-каналі або в Viber. Повідомляємо, що, шановні, вибачте, аварія. Ну, наприклад, сьогодні у нас в вівторок була така ситуація, півміста, аварійна ситуація була вимкнена. Ми повідомили, вимкнено, аварійна ситуація, терміни відновлення уточнюються. Як тільки стали відомі терміни відновлення такі, чекайте, і люди вже орієнтуються, як їм діяти. Да? Тобто, хтось планував готувати їжу, хтось планував ще щось робити, а тут аварія трапилась. І ми тоді знаємо, що нам треба спланувати трошки по-іншому свій час. Для цього і існує ця оперативна інформація, щоб ми могли коригувати своє життя. Ще раз повторюю, жодних диверсій і графіків по відключення наразі на цей момент не існує, і слава Богу. І відеозапитання, зараз ви його побачите, а трава коситься, траву косять. На цьому тижні пройшли гарні дощі, на минулому. Нехай трава трохи підросте. Ну, знову ж таки, з фахівцями проводжу практично щотижня наради, переконують Юрій Кривич, траву треба косити. Мені сказали, менше 10 сантиметрів ми не чіпаємо. Перевірю тоді, візьму рулетку, піду і помірюю особисто. Але газон справді треба поливати і косити. Тому коли йдуть дощі, потім перерва і трава росте, її косити треба і сподіватися, що далі будуть знову дощі і вона буде гарна. Чим частіше косимо, тим вона стає потужнішою, міцнішою. Це логічно. Але викошувати до коріння її точно не треба. Це зайва робота, тому перевірю ще раз. І про поліцейських. Ви привітали, а вони працюють у нас, чи вони сторонні? Гніздяться тільки в Славутичі і звітують наверх, тому що іноді деякі кримінальні новини ми знайомо з обласних сторінок. Чи вони тільки гніздяться у нас? Про авто влетіло в якийсь дом, і про лікарню, і про лікарку, яку затримали за рецепти. Так це в нас чи не в нас? Судді з області пишуть, що це в нас. Привітав дільничих, бо це був день дільничого, а день поліцейських буде 4 липня, тому вважаю, що варто подякувати, бо вони все-таки допомагають нам з правопорядком і створюють більш комфортні умови для нашого життя. Всі, хто в Славутичі, всі славутичани. Так, в нас є хлопці, які приїхали, наприклад, з Луганської області. Ми ж не можемо вважати їх ВПО в Славутичі, які працюють в поліції. Я їх, коли вітав як дільничих, так і сказав, сподіваюся, що ви вже славутичани. І назавжди славутичани, бо працювати відверто дуже важко знайти людину і в поліцію в тому числі. Щодо інформації, інформування, зрозуміло, що це відділення Вишгородського районного управління поліції. Вони звітують в першу чергу своїм керівникам, і там відділ комунікації дає цю інформацію. Ми можемо зробити іншим чином. Ми налагодимо комунікацію з їхнім відділом комунікації, будемо дублювати цю історію у нас на наших сторінках. Але повірте мені, більше інформації все одно не буде, тому що є персональні дані, вони закриті. Ми не можемо звинувачувати людину без рішення суду, бо це лише встановлення факту, а далі слідчі дії, а далі справа, суд. І суд встановлює винність чи невинність тієї чи іншої особи в тій чи іншій події. Тому не чекайте, що від того, що інформація буде на наших ресурсах, вона буде більш широкою, вона буде такою самою обмеженою. Відповідно до діючого законодавства, це треба враховувати, тому що кожен з нас може опинитись в ситуації, коли отримає звинувачення, а воно може бути не зовсім підтвердженим. Да. Тому давайте наберемось терпіння, буде вирок суду, тоді можна людину звинувачувати. Та інформація, яка є, вона, ну, на жаль, така і має бути. Іспанський сором. Що це таке, не знаю. Крадуть квіти з клумби. Треба спіймати крадіїв і примусити 1000 посадок зробити по місту.
Ну, не знаю, чому страждають іспанці, коли кажуть, іспанський сором, це значить дуже-дуже щось негарне, негарне відбувається. Тут підтверджую, що це справді негарно. Це справді негарно, і ми всі разом маємо дати цьому відсіч. Всі разом, бо це наші квіти. Це наші квіти за наші гроші. Ми, як платники податків, фінансуємо озеленення міста, а потім хтось вважає, що він має своє внутрішнє право, тому що законного точно немає, викопати ці квіти і пересадити собі додому, бо так йому зручніше. Це все виховання. Ми маємо впливати на це і бути сумлінними громадянами, якщо бачимо такі речі, повідомляти тих, кого ми згадували в попередньому питанні. Правоохоронні органи, поліцію, фіксувати і тільки таким чином присікати. А з іншого боку, наша функція, якщо вкрали, ми маємо купити нове, висадити, сказати, знову наші кошти ми витратили на те, що хтось діяв в незаконний спосіб. І тут справді просто соромно за тих славутичан, які дозволяють собі саме такі речі. Можливо, не славутичан, але люди, які все одно розуміють, що вони роблять. Ну, вони точно розуміють, що роблять, бо це є загальна територія, її не можна сплутати своєю приватною, бо ти знаєш, де ти мешкаєш. Це все питання виховання суспільства в цілому, навіть не дитячого виховання, а виховання суспільства в цілому. Будемо сподіватися, що крок за кроком ми вибудуємо суспільство, яке буде розуміти, що так робити просто не можна. А давайте чесно, по поводу абонплати. Этой составляющей, она не входила в тариф? Ну, це якби напоминання, ви вже відповідали на це питання. Ну, вона справді не входила в тариф і з'явилась відповідно до законодавства ще в минулому році. Постачальники послуг, дехто раніше, дехто зараз, ввів її в фінансування, тому що так змінилось законодавство. Такі умови прописав законотворець, сказав, що да, за те, що ти приєднаний до мережі, за те, що є обслуговування абонентське, ти маєш сплачувати абонплату. Ми до абонплати в деяких послугах звикли і раніше. Телефон в нас був на абонплаті завжди, да? Тобто ми сплачували за міжміські розмови, але абонплата, да, ми вважали, що це просто розмови всередині. Але насправді вона називалася абонплата. Свого часу була абонплата за мобільний телефон, потім перейшли до інших тарифів, да. Сьогодні такий алгоритм розрахунків. Можливо, в майбутньому він зміниться. Нам не подобається ця абонплата, нам як владі. Ми з постачальниками ведемо діалог, тим більше, що більшість цих постачальників – це комунальні підприємства, тобто підприємства, де ми є засновниками і органом управління. Але втрутитись в господарську діяльність, ну, не маємо права по закону. Лише рекомендувати. Тому деяким підприємствам ми рекомендуємо більш прозоро нараховувати цю абонплату, щоб було зрозуміло, за що сплачують люди, переглянути свої витрати, які ви включаєте в абонплату, і бути більш ефективними, щоб знизити навантаження на людей. Але ще раз повторюю, це не є тариф, який затверджує там міська чи державна влада, чи НКРЕКП, як орган, який регулює відносини в тих чи інших сферах постачання послуг, комунальних послуг. Це виключно розрахунок всередині підприємства. Підприємство порахувало, сказало, наша абонплата складає таку суму, все, крапка. Їх може перевірити Держаудитслужба, звичайно. Функції у Держаудитслужби такі є. Але й ми не спимо, ми на чеку і тому перевіряємо, кажемо, треба скоригувати, або треба більш детально людям пояснити, або розкласти цю абонплату на складові, щоб люди розуміли, що воно таке. Ну, цим ми і займаємося. Пройшов рік, 3 місяці. Славутич був у блокаді. Це було, ну, випробування. Була недавно на пошті. Знов бачу, пенсію отримують, комуналку платять грошима. А ми ж вроде домагались, щоб людей похилого віку прикріпити до молодіжної ради, яка б рекомендувала і повчила їх, як працювати з мобілками і так далі. Але побачила мобілки, а вони всі у них на долоньках, маленькі мобілки. Тут маємо ми спільно працювати. Можливо, і ми десь недопрацьовуємо, більш активніше в цей бік подивитись варто було. Але з іншого боку, ми створюємо умови, в нас є, наприклад, інститут третього віку в ПДМ, в Палаці дітей та молоді, де люди старшого покоління вивчають комп'ютерну грамотність і роботу з мобілками, але для цього треба прийти і вивчати. Так само, як там перша допомога при надзвичайних ситуаціях, ми не можемо охопити всіх. Це дуже обмежена кількість людей. Тому тут, скоріш за все, на рівні взаємовідносин в сім'ях ми маємо рухатись з цим. І навіть молодіжна рада, ну це там 2-3 десятка молодих людей, вони не охоплять все місто.
вони можуть охопити своїх рідних, близьких або тих, хто проявив бажання. Ну, ми ж не уявляємо собі ситуацію, що по дорозі до пошти наша молодь ловить цю стареньку, каже, ну, давайте ми вас навчимо. Ну, ні, так не буде. Вона полище позвонить. Може і таке бути. Звичайно, краще перейти до електронних систем. Це більш безпечно в умовах ізоляції. І ти не носиш з собою готівку, не втратиш її. Але там є свої нюанси. Ми маємо справу останнім часом дуже з великою активністю шахраїв, до речі, будьте пильними. Не перераховуйте кошти навіть своїм близьким без попереднього дзвінка, якщо вони вас терміново їх просять. Дуже розповсюджений метод шахрайства, коли ти отримуєш повідомлення від свого близького, з якогось месенджеру. Да, терміново мені, будь ласка, навіть карточку присилають, де його прізвище написано. Тільки циферки від іншої карточки, бо шахраї, вони розумні, вони прораховують нас, тому будьте пильними, не перераховуйте кошти. Вам точно ніхто не вирішить проблемних питань з вашими рідними і близькими, з поліцією, це зазвичай розповсюджений такий метод шахрайства. От терміново я вам тут телефоную, в нього проблеми, дайте гроші, зараз це вирішимо. Ні, не вирішать. Навіть якщо цим методом іти, але це маємо розуміти, що це злочин, корупційний злочин. Якщо ти хочеш відкупитись від чогось, відповідає і той, хто бере, і той, хто дає. Майте це на увазі. І навіть в цьому випадку телефоном це не працює. Тому будьте пильними, не перераховуйте і попередьте своїх рідних, близьких, ті, хто старшого покоління, щоб вони теж не реагували на ці речі. Бо це останні гроші можуть бути, і в них їх просто заберуть. Тому тут така дилема. Да? Готівка, яка може бути втрачена, або ти її не отримуєш, коли ізоляція, чи електронні платежі, де шахраї працюють дуже активно, і старша людина може не розібратись і свої гроші віддати комусь. Ця грамотність сучасного світу, вона важлива, але вона може бути вирішена в максимальному варіанті, тільки коли ми всі разом будемо цим займатися. Ми створюємо інституції, ми даємо можливості, а далі всі разом працюємо. І до Днів сталої енергії, чи є можливість з'ясувати, який від неї ефект? Ну, відносно того, що там пересіли на велосипеди, не користуються авто, економія, чи можна це який процент дати для людей, пояснити, чи підключити до цього студентів, чи старших класів і так далі? Дні сталої енергії – це про ментальність. Це про розуміння, чому взагалі сьогоднішній світ каже про те, що ми маємо змінити, що ми маємо відійти від викопних джерел, що ми маємо відійти від викидів. І це все рахується трошки в інших вимірах. Ну, як приклад, Славутич має свої зобов'язання по угоді мерів, є така ініціатива європейська, угода мерів по клімату і енергії, і ми, мери, взяли на себе зобов'язання зменшувати викиди в наших містах порівняно до базового року. Славутич, базовий рік, визначено було 2000 рік, і ми впроваджуємо заходи розрахунково, які дають розуміння зменшення викидів. Тобто ми встановили, наприклад, якісні вікна в школах. Ми бачимо, що зменшення споживання теплової енергії складає таку одиницю гігакалорій. Це означає, що ми виробили менше теплової енергії на цю кількість гігакалорій, спожили менше газу і, відповідно, зробили менше викидів. Все це розрахунки. І по цим розрахункам Славутич один з кращих навіть в Європі. За період з 2000 року ми скоротили більш ніж на 46% викиди СО2. Тобто рахується в зменшенні викидів СО2. Це якщо ми бачимо в глобальному сенсі і приходимо до днів сталої енергії. Дні сталої енергії пояснюють, навіщо ми це робимо. Тому що викопні джерела енергії, вони мають обмежений ресурс. Бо вони так і називаються – викопні. Той же самий природний газ, він обмежений в світі, він закінчиться. А наступні покоління що будуть використовувати? Тому це перша складова. Друга складова – екологічна. Ми забруднюємо повітря, створюємо парниковий ефект. І 10 років назад навіть мені здавалось, ну, що таке глобальне? Це десь там, 1000 років потім. А сьогодні ми бачимо, що глобальне потепління, воно вже тут. Ми бачимо, як змінився клімат. А прогнози такі, що якщо ще на 2,5 градуси середня температура на Землі підвищиться,
це спричинить мінімум на 10 метрів підняття світового океану. Що це означає? Це означає, що льодовики розтануть, що прісної води стане менше, що ті території, які знаходяться нижче рівня світового океану, або 5 і 10 метрів вище будуть затоплені, тобто катастрофічні наслідки, а всього-навсього 2,5 градуси. От дні сталої енергії пояснюють саме це. Ми більше робимо акцент на дітей, ми більше робимо акцент на екологію і свідомість екологічну. І тут не стоїть на меті перевірити, а скільки ж ми зменшили викидів, коли проїхали сьогодні в цей один день сталої енергії, день на велосипеді замість машини. Не в цьому мета. Мета в зміні свідомості. А виміри, вони рахуються от тими речами, які я казав. Зменшили споживання теплової енергії, зменшили споживання природного газу, перейшли на альтернативні види енергії. Таким чином зменшили свої викиди СО2 в атмосферу і внесли свій вклад в загальну екологію планети. Складне запитання. На станиці Славутської міської ради не було ніколи хвилини мовчання, а вона є вже на межах, в межах государства 9 години. Читаєш, дивишся, в інших містах і сурми грають, і люди зупиняються на хвилину. Може спочатку зачитати по радіо прізвища, імена героїв, які загибли, вшанувати хвилиною мовчання їх пам'ять. Може так буде краще зрозуміло деяким, що йде війна. Дуже слушне запитання. Звернув на це увагу декілька місяців назад, тому що справді ми таке враження, що починаємо забувати, що таке війна, і згадуємо, коли черговий наш герой повертається до нас назавжди. Тому певні заходи ми вже вжили. Зараз технічно відпрацьовуємо на великому екрані на центральній площі. Хвилина мовчання буде там обов'язково. З слайд-шоу, з демонстрацією фото наших героїв. Ми узгодили все це з нашими рідними і близькими. Узгодили, які будуть фото. Так само ми виставимо експозицію таких великих кубів на центральній площі. Зробимо певну тимчасову алею наших загиблих. Бо правильне питання, абсолютно. Сьогодні я приїхав до Славутича і кажу, а де можна побачити ваших героїв загиблих? Хто мені продемонструє? Тому книга пам'яті в музеї, в виконкомі і в кіноконцертному найближчими днями з'явиться з фото, з коротким текстом про кожного з героїв, щоб ми могли розповідати про них, щоб вся пам'ять зберігалась. Щодо хвилини мовчання загальнодержавної, ну тут певна має бути свідомість кожного. Коли ми кажемо, що людина зупиняється, її не може заставити влада зупинитись. Не президент, не мер. Це внутрішній стан. Да? Тобто 9.00 багато організацій починають роботу саме в цей час. Прийшов на роботу, помовчи хвилинку. Да? Згадай тих, хто загинув, почни робочий день свій з цього. Так, це важко, емоційно важко, але треба розуміти і війна в країні, в якому стані ми знаходимося. Тому роботу цю проводимо. Впевнений, що з 1 вересня, коли наші діти підуть до школи, дуже хотілося б, щоб вже не треба було хвилин мовчання, щоб вже ми перейшли в іншу стадію відновлення, але є великий сумнів в цьому. Тому ми точно запровадимо все це з наших дітей. В організаціях такі рекомендації є, але знову-таки виконувати їх – це свідомість кожного громадянина. А ті заходи, які ми запланували, я їх вже проанонсував, і найближчими тижнями вони будуть реалізовані. Хотіли швидше зробити, але треба враховувати і ті проблеми, які сьогодні є про реалізації багатьох проєктів в країні, людський ресурс, логістика, тому просто фізично ми не встигаємо деякі речі змонтувати, зробити, щоб це було, наприклад, до Дня Конституції, який вже за 2 дні. Але певний період пройде, і ви все це побачите. Справді акцент на цьому зробив, увагу звернув, бо Славутич не має забувати ні своїх героїв, ні всіх, хто сьогодні захищає нашу країну. І далі слухи чи непровірена інформація про перенесення офісу ЧС в Іваньків. Чи може на це повлияти наша влада, чи це можуть зробити і без нашої влади? Теоретично не мають зробити. Практично в житті буває все, але пильную за цим. Мав на минулому тижні зустріч з керівництвом, з адміністрацією Чорнобильської АЕС, де було мене проінформовано про плани зміни структури. Поки не йдеться про скорочення штату, мова йде про структурні зміни, об'єднання певних відділів, надання додаткових функцій або об'єднання функцій відділів. Мова точно не йде про перенесення офісу. Я, в принципі, в цьому не бачу жодного сенсу.
Ми кажемо про мене зустріла одна жіночка навіть на вулиці, а більше того скажу, на базарі. І та Юрій Кирилович, правда, що бухгалтерію ЧАЕС переносять в Іванків? От бухгалтерію взагалі не розумію, як. Який сенс? Який сенс, да. Я розумію, люди, які вахтово їздять в, на роботу. Ну, 30-40 годин, як приклад того, що їх перемістили. Да. І вони там мають бути ближче, щоб уникнути цього вахтового методу, жити в Іванкові. Але жити в Іванкові. А перемістити офіс в Іванків замість Славутища, коли люди живуть в Славутищі, ну, в цьому сенсу жодного немає. Тому отримав запевнення від адміністрації, що таких намірів вони не мають, але разом з тим домовились про, і давайте це зробимо, на найближчі тижні заплануємо ефір з керівниками станції, відповіді на питання, готуйте ваші запитання, надсилайте їх, що вас турбує, які питання ви б хотіли обговорити. Непроста ситуація на Чорнобильській АЕС. З одного боку, треба виконувати програму по зняттю з експлуатації, сподіваємось, що буде врешті-решт поновлено перевезення відпрацьованого ядерного палива. До речі, цей фейк теж ми з вами маємо, як професіонали, розвіяти по відношенню до НЕК «Енергоатом», тому що НЕК «Енергоатом» перевіз відпрацьоване паливо з Рівненської атомної електростанції на централізоване сховище. Російські засоби масової інформації написали фейкову статтю, що без узгодження з МАГАТЕ тихо були відвезені ядерні відходи з Рівненської станції в Чорнобильську зону для виготовлення брудної бомби. Все. Тобто там же ж мало в нас в Чорнобильській зоні ядерних відходів, да, для того, щоб брудну бомбу. То це свіже завезли. І знову ж таки, не відходи, а відпрацьоване ядерне паливо. І тут треба привітати Атомремонтсервіс. Перше перевезення відбулось. Тепер централізоване сховище відпрацьоване ядерне паливо стало повноцінним ядерним об'єктом з ядерним паливом, яке там зберігається. Так само з Хаят-1 в Хаят-2 треба переміщувати Чорнобильську станцію. З цим є питання. Але на ці питання хай відповідають, до речі, адміністрація ЧАЕС, бо я забираю їхній хліб зараз. Готуйте ваші питання. По всім проблемам, що є на Чорнобильській станції, не так давно був особисто, бачив, що там є і побудові питання, які треба вирішувати, тому що логістика не зміниться найближчим часом, і нам треба покращувати знаходження людей, які там на вахті працюють, і вони мають отримати більш комфортніші умови. І про це можемо запитати у адміністрації, які плани, що будемо з цим робити. Сама логістика непроста, але її навряд чи ми змінимо найближчим часом, бо вона така, яка є, ми не перетнемо Дніпро ніде раніше Києва, ніде раніше Вишгорода цієї дамби. Це найближча точка, яка є. На майбутнє можливі варіанти. Там, паромна переправа, те, що ми розглядали, ну, навряд чи це буде ще один міст. Ну, найкраще, це жарт, звичайно, коридор через Білорусь прямий і повернути цю логістику. Але треба бути реалістами і прагматиками. Ми маємо входити в режим вахтового методу і працювати всім. Кращих фахівців і інших фахівців, ніж ми, все одно немає. Тому фахівців ніхто не замінить. Славутич і Чорнобиль пов'язані між собою назавжди, як пуповиною звиті. Але процеси, які відбуваються на Чорнобильській АЕС, маємо пильнувати, контролювати, бо це життя міста. Бо це містоутворююче підприємство і сьогодні. Ми відійшли від монопрофільності, але від містоутворюючого підприємства Чорнобильської атомної електростанції ми нікуди не поділися. Це платник номер один, це створювач робочих місць номер один. Так, є потужний Атомремонтсервіс, який розвивається, але Чорнобильська АЕС сьогодні є топовою по своїх обсягах. Це треба враховувати і обов'язково пильнувати і не допустити, щоб місто втратило цей ресурс. Це просто неможливо. Ну, Славутич знищити просто неможливо, але наша активна позиція має бути. Тому плануємо ефіри, плануємо наші питання і будемо розмовляти. Дякую, Юрій Кривич. Дякую. Запитання до адміністрації ЧАЕС. Будь ласка, відсилайте туди, куди є питання до Юрія Кривича. Дякую вам за відповіді. Дякую вам, бережіть себе, допомагайте Збройним силам України, бо від нас залежить наша перемога, вона обов'язково буде за нами. Дякую ще раз.